Дергачівський народний аматорський театр імені Леоніда Деркача святкує 90-річчя. Свого часу його заснував відомий український митець Гнат Хоткевич. Згодом театральні традиції Дергачівщини продовжив розвивати не менш талановитий режисер і актор Леонід Деркач. На ювілей театру прийшли актори, яким пощастило працювати з Леонідом Деркачем. Серед них – Сергій Таравань. Він був провідним актором Дергачівського театру в кінці 70-х і аж до 90-х років. І сльозами на очах роздивляється вже історичні фото із архіву. Каже, це був час розквіту його театру. І він пишається, що тоді доводилось грати не лише на сцені, а й у полях. Мене запросили в цей колектив, зразу дали мені роль. Там така роль, я грав німця, офіцера німецького. П'єса називалась «Нічний гість». Мене, ви знаєте, і в газетах писали про це. Мене чуть не прибили, пробачте за прямоту. Степан Олексійович, наш заслужений ветеран, так той мене спасав, якби він мене не собою, будемо казати, чуть би не закрив, то мене б кирпичом би попало по мені. Отак ми грали переконливо, натурально, будемо так казати. Є що вспомнити. Грали п'єси, виїздили на поля, другі райони, агітбригадами. Оце якраз ми виїздили на свято першої борозди осінню. Агітбригадою, до працівників, до трактористів. Давали концерти, співали, танцювали, розказували юморески. Весело було. І їм приємно, а нам тим паче. За що мені отаке наказання, Господь? Була б одна, було б дві, і три ще сядка, а то аж п'ятеро. Оришка, Палашка, Тетяна, Оксана та ще й Гівга. О! І що ти з ними можеш робити? Це не те, що там у млині щось поламалося. Чи портлиця там, чи кулак. Тут грюк, тут стук і все полагоди. Саме головне, що театр не зупиняв свою роботу. І весь цей час змінювалися режисери театру. Приходили молоді, ставили нові п'єси, але більше, що мені хотілося підкреслити, більше було п'єс на українську тематику, на нашу класику. І щоб підняти настрій людей у різні часи, історичні часи. Нині Дергачівський театр живе активним творчим життям і продовжує розвиватися. Серед його акторів не лише дорослі, а й багато талановитих дітей. Я живу театром, мені це дуже сильно подобається. А от ти прибралася, бач, яка тятя, бач, яка краля. Чорнія. У день 90-річчя Дергачівського театру на сцені районного будинку культури калейдоскоп із найкращих нових постановок. Серед них і філософська п'єса про життя легендарної Лесі Українки, в якій діти спробували стати дорослими. Я не заважаю. Постійте собі на здоров'я. Місця досить. Цей Броноза Тучацький таки вміє надибати добру місцину. Ялта в порівнянні просто пекло. Чим же завинила перед вами бідолашна Ялта? Бідолашна? Це я бідолашна, що потрапив до неї на гачок. Моря не видно, народу купами, купання брудне. Та ще й ці кляті москіти позаїдали. Ще не зовсім з'їла? Та ні, трохи лишили на потім. Одне тішить. Може, скуштують, отруяться та й повиздихають. Було важко, але
це все приходить з опитом. Це робота режисера, звичайно, це робота моя над собою, над моїм дитячим характером. Ми здесь, в общем, безумствуем. Ми делаем то, що, може бути, мало хто робить в каких-то районах, в каких-то областях. Ми хочемо, щоб нас любили і цінили, поэтому у нас очень много мероприятий. Ми делаем спектакли, і ми, як продовжателі, ми хочемо бути действительно достойной сменой. Ми работаем і будемо работать, ставить спектакли, жити на этой сцені, радоваться і радувати, конечно же, людей. У Дергачівському народному аматорському театрі імені Леоніда Деркача грають люди безмежно закохані у театр. У них різні професії, але всіх їх надихає і кличе на репетиції мельпомена. Играет здесь разное поколение, от молодых актеров до достаточно зрелых. Но театр временных рамок не предусматривает, поэтому мы рады абсолютно всем тем аматорам, простым людям, которые приходят к нам в стены нашего Дома культуры. У день народження театру подарунки отримують і його ветерани, і їх нинішня зміна. Грамоти, квіти і щедрі оплески. Організатори свята постаралися в цей день показати дергачівцям не лише фрагменти із найкращих спектаклів, але й створити у затишній залі особливу, натхненну атмосферу. І їм це вдалося. Глядачі були розчулені, зачаровані, усміхнені і задоволені. Я завжди в цьому залі отримую море задоволення, тому що я дуже давній друг нашої дергачівської культури. Я дружив з Леонідом Миколаївичем Деркачем, з Олександром Кашуріним, які цей театр звивали і які вже отримали названня народного аматорського колективу театру. І я дуже цим горжусь. Мене, правда, пробило на сльози декілька разів, коли сцени спектаклів були тут. Так що я дуже радий, що в наших Деркачах такі традиції культурні і дуже сильні. Дергачівська районна влада підготувала театру імені Деркача на ювілей приємний сюрприз – сертифікат на 30 тисяч гривень на придбання нових костюмів. Це дуже доречно, адже актори нині готують новий спектакль – по-модньому. Тож і дергачі, і не тільки з нетерпінням чекають прем'єри. Адже Дергачівський народний аматорський театр імені Леоніда Деркача – один із найкращих аматорських храмів Мельпомени і гордість всієї Слобожанщини. Пока вокруг, как море, взлетели за...